Дивись, у світі існує бактерія, яку майже неможливо вбити. Серйозно. Її можна опромінити потужною радіацією, повністю висушити, залишити в умовах, де більшість живих організмів просто загине. А вона виживе. І ні, це зараз не про тарганів, не про тихоходок і навіть не про якусь дивну істоту з дна океану. Це звичайна бактерія. Називається вона Deinococcus radioiudurans. Так, назва не з простих, але вчені дали їй значно цікавіше прізвисько Конан бактерія. І зараз ти зрозумієш чому. Її історія почалася майже випадково. У 1950-х роках вчені проводили експеримент. Вони хотіли перевірити, чи можна стерилізувати консервовану їжу за допомогою дуже сильного гамма-випромінювання. Ідея була проста: радіація повинна була знищити всі бактерії, абсолютно всі. Після цього продукт мав залишатися стерильним. Звучить логічно. Вони обробили консервоване м'ясо величезною дозою радіації. Такою, після якої там, здавалося б, не повинно було вижити нічого. Але через деякий час вони помітили дивну річ. М'ясо зіпсувалося. І тут виникає питання: як? Якщо радіація мала знищити все живе? Вчені відкрили банки, почали досліджувати їх під мікроскопом і знайшли маленьку червонувату бактерію. Вона пережила те, що мало вбити все інше. Саме тоді дослідники вирішили перевірити, а скільки вона взагалі здатна витримати. І результати були шокуючими. Щоб зрозуміти, чому, потрібно було знати одну річ: радіація небезпечна не тому, що вона невидима, вона пошкоджує клітини, а найскладніше руйнує ДНК. Уяви, що ДНК – це величезна інструкція. У ній записано, як працює клітина, як вона росте, як відновлюється і як взагалі залишається живою. А тепер уяви, що хтось бере цю інструкцію і рве її на сотні шматочків. Для більшості живих організмів це кінець. Клітина більше не може нормально працювати. А тепер найцікавіше. У цій бактерії ДНК теж пошкоджується. Вона не має якогось магічного захисту, не відбиває радіацію, не стає невразливою. Її ДНК реально розривається. Іноді на сотні окремих фрагментів. Але далі відбувається те, що досі дивує вчених. Вона починає збирати свою ДНК назад. Уяви, що я беру товсту книгу, вириваю всі сторінки, кожну сторінку розриваю ще на декілька шматків, перемішую все це і висипаю на стіл. Для будь-якої людини це просто купа паперу. А ця бактерія ніби дивиться на ці шматки і каже: добре, зараз усе зберемо. І поступово складає свою ДНК назад, фрагмент за фрагментом, поки вона знову не стане повністю робочою. І найцікавіше тут навіть не це. Її головна суперсила не в тому, що її неможливо пошкодити. Пошкодити її можна. І дуже сильно. Просто вона настільки добре себе ремонтує, що виживає там, де більшість інших клітин уже давно загинули. Але тут виникає інше питання. Навіщо природі взагалі створювати бактерію, яка може пережити такі величезні дози радіації? Де вона могла з нею зустрітися? Біля ядерного реактора? Звісно, ні. І тут є дуже цікава версія. Можливо, ця суперздатність з'явилась зовсім не через радіацію, а через висихання. Коли бактерія повністю висихає, її ДНК теж сильно пошкоджується. І якщо ти навчився дуже добре ремонтувати себе після висихання, то випадково стаєш надзвичайно стійким і до радіації. Виходить, природа вирішувала одну проблему, а отримувала рішення одразу для двох. Саме тому ця бактерія сьогодні так сильно цікавить вчених. Вони досліджують, чи можна використовувати її для роботи в місцях із сильним радіоактивним забрудненням. І не тільки. Є ще одне місце, де її здібності можуть бути дуже корисними – космос. Тому що космос – це радіація, вакуум, екстремальні умови. І якщо людство колись захоче летіти далеко від Землі, нам доведеться навчитися краще захищати свої клітини. І ця маленька бактерія вже вміє робити те, чого ми поки що не можемо. І знаєш, що мене дивує найбільше? Коли вперше чуєш таку історію, уявляєш якогось страшного монстра. Але насправді це просто маленька червонувата бактерія. Без зубів, без панцира, без мозку. Її навіть не видно без мікроскопа. І все ж вона здатна пережити те, що для більшості живих організмів стало кінцем. Якщо колись станеться глобальна катастрофа,
рівень радіації різко зросте і більшість життя загине. Цілком можливо, що десь серед пилу залишиться саме вона. З пошкодженою ДНК, розірваною на сотні шматків, вона просто почекає. Потім спокійно збере себе назад і продовжить жити. Тож наступного разу, коли почуєш, що після кінця світу виживуть лише таргани, згадай цю бактерію. Бо справжній Конан нашої планети настільки маленький, що без мікроскопа ти його навіть не побачиш.